На засіданні постійної комісії міськради з питань комунального господарства обговорювали питання про готовність житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, теплопостачання до роботи в осінньо-зимовий період. Сесія у нас стається в середу. На дану сесію виноситься ряд наших вопросів, які ми сьогодні повинні заслухати, обсудити і прийняти по ньому рішення. Депутати заслухали звіт начальника управління благоустрою та житлової політики Олександра Катриченка про готовність міської інфраструктури до функціонування в осінньо-зимовий період. На сьогоднішній день вже завершується, і ми плануємо вже до 24 числа в місті завершити огляд, попередній вже огляд техніки, яка буде задіяна під час можливих снігопадів в місті. Ця техніка не тільки тих підприємств, які виконують роботи за бюджетні кошти, а в тому числі і промислові підприємства, які розташовані в кожному окремому районі. І сьогодні вже огляд цієї техніки здійснюється за участю не тільки представників виконкомів міської ради, а й районних рад, а також за участі представників органів ДАІ. Попри нестачу бюджетних коштів, які досі не повертає місту казначейство, цьогоріч вдалося виконати значні обсяги відновлювальних робіт завдяки допомозі промислових підприємств. Я хочу подякувати тут керівників, також підприємств присутні, що завдяки тій підтримці, яка була здійснена вами і підтримана ініціатива Юрія Григоровича, була проведена робота з промисловим підприємством стосовно укладення договорів соціально-економічного партнерства з містом Кривим Рогом. І кожне крупне підприємство сьогодні промислове було перерахувало певні суми коштів. Це кошти направлені на благоустрій нашого міста. При обговоренні проекту рішення особливу увагу звертали на можливість використання механізму державної адресної допомоги. Після певного підвищення, в першу чергу, комунальних послуг, я звертаю увагу, сьогодні необхідно користуватися кожному мешканцю соціальними ініціативами нашої держави. Це і пільги, і субсидії. Депутати розглянули і проект рішення про створення у місті біокотелень. Даним рішенням пропонується з міського бюджету виділити 1 500 000 гривень на проєктні роботи щодо трьох котелень, в яких пропонується реконструкція з встановленням котлів, додаткових котлів, працюючих на біомасі. Це котельня, яка розташована в онкології, котельня школи номер 8 та котельня лікарні номер 8. На засіданні також були розглянуті питання енергоефективності дорожнього будівництва, проєктування нових об'єктів міської інфраструктури та реконструкції існуючих.